повний. Небезпечний критичний день. Доля, як і раніше, перевіряє вашу витримку. Не виключено, що нові справи або ризиковані підприємства приведуть до фінансових втрат, а будь-яка комерційна діяльність принесе збитки. Тельці. Потрібно бути обережним і уважним при виконанні будь-якої справи. Зірки радять не займатися справами, які вимагають скрупульозності і точності виконання. Вірогідні домашні клопоти або нездужання. Душевний дискомфорт затягнеться на якийсь час. Близнюки. Критичний день. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Комерційна діяльність або ризиковані фінансові операції завдадуть збитків. Не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Раки. У цей день ідеї, про які ви думали протягом останнього часу, здатні принести швидкий і вагомий результат. Ваша енергійність і спонтанність у вчинках може заразити або здивувати оточуючих. Ви будете здатні змінити на краще свій соціальний статус, вирішити службові завдання та зміцнити відносини з близькими. Леви. Розташування зірок, як і раніше, несприятливе. Не виключено, що прояв ваших кращих якостей, організаторських здібностей, душевної щироти, прагнення до заступництва будуть обертатися проти вас. У сфері професійної діяльності можливі помилки або зауваження керівництва. Діви. Критичний день. Нові справи приведуть до фінансового краху. Комерційна діяльність принесе збитки. Особисте життя зажадає від вас сьогодні обережності і уваги. Побутові проблеми вийдуть на перший план і спричинять за собою додаткові витрати. Терези. Вдалий день. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете досягти успіху. Життєвий потенціал на високому рівні. Люди самотні привернуть до себе увагу осіб протилежної статі. Проте нове знайомство скоро закінчиться сваркою або скандалом. Скорпіони. Пасивний важкий день. Можливо, що вас чекає звичайна рутинна робота, вірогідні перешкоди і агресія з боку недоброзичливців. У сімейних відносинах теж можливі проблеми. Агресивність може викликати вас бажання нагрубити або образити кого-небудь з близьких. Стрільці. Критичний день. Не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Комерційні операції, пов'язані з ризиком, завдадуть збитків. Сни слід тлумачити навпаки. Козероги. Не приймайте ніяких важливих рішень в комерційних питаннях, так як вплив Меркурія на ваше життя призведе до фінансового краху. Існує можливість деякого переміщення вниз по службових сходах. У другій половині дня можливі неприємності через плітки. Водолії. Ваш життєвий потенціал поки утримується на високому рівні. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь вас чекає успіх. Люди самотні можуть привернути до себе увагу осіб протилежної статі. Риби. Цей день може виявитися суперечливим. Сконцентрувавшись на собі, ви можете смітити грошима. Не всі зможуть розділити вашу невиправдану ейфорію. У другій половині дня вона може змінитися пригніченим станом. Вам необхідно побути на самоті, щоб відновити втрачену рівновагу. Це був астрологічний прогноз на 31 липня.